Сполучені Штати і Російська Федерація зробили перші вагомі кроки в напрямку відновлення співробітництва і діалогу. Прорив стався на конференції з питань безпеки, що проходила цими вихідними у Мюнхені. Заклик присутнього на зустрічі віце-президента США Джозефа Байдена до налагодження американсько-російських відносин був позитивно оцінений Москвою. Зрештою, Байден говорив не тільки про відносини з Росією. У своєму виступі він окреслив зовнішньополітичний курс нової адміністрації, що покладатиметься на дипломатію, демократію і розвиток, а не військову силу. Тему продовжить Тетяна Ворожко. Замість традиційного міністра оборони Сполучені Штати представляв віце-президент Джо Байден. Я прибув до Європи, представляючи нову адміністрацію, яка має намір задати новий тон не лише у Вашингтоні, а й у стосунках Америки з країнами світу. Джо Байден зазначив, що однією з загроз безпеці США та світу є фінансова криза. Цього року більше ніж коли-небудь ми знаємо, що наша фізична безпека та економічна безпека нероздільні. Ми всі стоїмо перед серйозною загрозою нашої економічній безпеці, яка може і далі поширювати нестабільність та підривати прогрес, якого ми досягли у покращенні рівня життя наших громадян. У США, як і у багатьох ваших країнах, ми запроваджуємо агресивні заходи стабілізації нашої фінансової системи з метою підживити нашу економіку і, я сподіваюся, закласти новий фундамент у 21 столітті. Джо Байден пообіцяв, що США будуть робити більше, ніж раніше, у гарантуванні безпеки та процвітання у світі. Але в той же час Америка очікує і більше допомоги від своїх союзників. Ми маємо спільну безпеку. І також хочу підкреслити, наші обов'язки в її збереженні є спільними. Зокрема, віце-президент США попросив допомоги в європейських союзників у розміщенні в'язнів Гуантанамо після її закриття та у боротьбі з Талібаном та побудові стабільного Афганістану. Джо Байден визнав, що відносини між Росією та країнами Північно-Атлантичного альянсу останнім часом погіршилися. Протягом останніх років відбувся небезпечний дрейф у відносинах між Росією та членами нашого альянсу. Настав час, говорячи словами Барака Обами, перевантажити наші стосунки. Адміністрація США надіслала сильний сигнал, і він був почутий з приводу готовності відновлення чесного та побудованого на довірі російсько-американського діалогу зі всіх питань спільного інтересу. І це не означає, що ми маємо погодитися зі всіх питань, і це зрозуміло для обох сторін. Джо Байден закликав посилити співробітництво між США та Росією у сфері боротьби з тероризмом та розповсюдженням ядерної зброї. Тема роззброєння, особливо скорочення стратегічної наступальної зброї, є однією з найбільш актуальних з простої причини. Як говориться, лічильник включений. До 5 грудня цього року залишилося зовсім небагато, коли добігає кінцевий термін дії договору про скорочення стратегічної та наступальної зброї 91-го року. І нам, звичайно, треба створити нові механізми і скорочення, і контролю, і верифікації цього контролю. Також Іванов заперечив, що Росія вплинула на рішення Киргизстану відмовити США у доступі до військових баз на території цієї країни, які використовувалися Сполученими Штатами для поставок в Афганістан. Тетяна Ворожко, «Голос Америки». Віце-президент США Джозеф Байден, окрім представника Російської Федерації та інших країн, також зустрівся з прем'єр-міністром Юлією Тимошенко, яка представляла Україну на Мюнхенській конференції.